Генеральна прокуратура прийняла рішення щодо кваліфікації вчорашньої події, яка відбулася о 22-й годині, як теракт. Теракт розслідує Служба безпеки України, слідчий відділ Служби безпеки в місті Києві, процесуальне керівництво здійснює прокуратура Києва. Але працівники поліції миттєво були включені до складу слідчої оперативної групи і ми виконуємо весь необхідний комплекс заходів щодо першопочаткового зібрання доказів, а також встановлення переслідування злочинців. Я сьогодні наголосив, що загинуло два працівника поліції. Так сталося, що під час цього теракту повертався додому капітан поліції міста Києва, який трошки не дійшов, може, метрів 100 до свого будинку. Цього травмовано 5 чоловік, з яких 2 загинули в лікарні, в тому числі і народний депутат. Ця подія відбулася зразу після прямої трансляції його виступу на телеканалі. Було застосовано дистанційне ініціювання вибухового пристрою, яке було вмонтовано в моторолер. Ці кадри є зараз в мережі, будь ласка, всім відомо. Щось інше, я думаю, не наразі доповідати мені. Дякую.